США та ЄС погрожують Москві новими санкціями, якщо та не припинить своїх провокативних дій на сході і півдні України. Обіцяють, цього разу не будуть чи не візові і дипломатичні обмеження, як вагомі економічні. Російським компаніям закриють західні ринки. На знак попередження таку заяву зробили президент США Барак Обама і канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Радять Москві до найменших дрібниць виконати підписаний учора в Женеві договір, за яким Росія пообіцяла припинити підтримку сепаратистських рухів на територію України. Тим часом НАТО вирішило засвідчити свою потугу і відрядило до Балтики 5 військових кораблів, до Польщі 6 винищувачів. Це є відповіддю на розвиток ситуації, відверто кажучи, на нашу стурбованість експансією та мілітаризмом Росії за президентства містера Путіна. Гадаю, існує загроза глобальному миру, тож ми готові з нашими союзниками в НАТО зробити все, що можемо задля безпеки.